На заплановану прес-конференцію до керівника «Закарпатгазу», яка стосувалась запровадження окремої плати за розподіл і транспортування газу, журналісти так і не змогли дістатись. За декілька годин до цього анонімний дзвінок повідомив – будівля «Закарпатгазу» замінована. О 12:58 патрульні поліцейські отримали виклик про ймовірне замінування, після чого, одразу прибувши на місце події, допомогли евакуювати усіх, хто був у будинку, а також працівників. Після цього огородили місце події, здійснювали охорону громадської публічної безпеки та порядку, прибули на місце відповідні служби. Однак у цій ситуації, на щастя, спрацювало прислів'я. Якщо Магомед не йде до гори, тоді гора йде до Магомеда. Відтак керівник установи сам прийшов до журналістів, які чекали на безпечні відстані від ймовірно замінованої будівлі. Під час розмови Віталій Шатило зазначив, введення окремої плати за розподіл та транспортування газу вже відбулось для промислових підприємств та бюджетних установ. Це необхідна складова впровадження вільного ринку природного газу, до якого відтепер долучили і населення. 1 квітня планувалося ввести плату за приєднану потужність. Що значить це для населення? Тому що, як я сказав, вже для промисловості, для бюджету вже вільний ринок відкрито. Для населення це б, по першу чергу, дало б інформацію про те, за що дійсно платить споживач, і було б виділено з загальної плати за природний газ, виділено окремо газ як товар і виділено окремо послуги транспортування природного газу. Це була б чітка і прозора схема, за якою всі бачили б, які послуги надає ПАТ «Закарпас» і разом управління магістральних газопроводів, скільки вони вартують ці послуги і як відшкодовуються затрати підприємства. Очільник відомства наголосив, в минулому споживачі сплачували за надання та споживання газу в комплексі. Зараз ця система чітко розподілена. Користувачі сплачують окремо за газ як товар та за його транспортування. Однак для Закарпаття транспортування, згідно із розрахунками, вийшло найдорожчим в Україні. Більшість споживачів, у яких стоїть тип лічильника G4, повинні будуть сплачувати 210 гривень 25 копійок. У кого ж лічильник G2,5, а це тільки 15% від загальної кількості, плата становитиме 140 гривень 15 копійок. І цьому є своє пояснення, каже Віталій Шатило. Досить складно в гірській місцевості підтримувати необхідні тиски і забезпечувати необхідну кількість природного газу, що споживається споживачами. Для прикладу, із загальної протяжності газопроводів, що обслуговує ПАТ «Закарпатгаз», а це 7700 кілометрів, 70% газопроводів високого та середнього тиску. Відповідно, і періодичність обслуговування, і вартість саме обслуговування зазначених газопроводів набагато більша, ніж газопроводів низького тиску. Запитали наші журналісти і про рішення Мукачівської міської ради, за яким газову мережу міста було переведено у комунальну власність. Це зі слів керівника «Закарпатгазу» ніяким чином не відіб'ється на затратах кінцевого споживача газу, якому й так доведеться сплачувати за розподіл і транспортування блакитного палива, що в Мукачеві, що в іншому населеному пункті області. Адже газопроводи до цього часу і так були в комунальній власності та ще у 2009 році були передані у безоплатне користування ПАТ «Закарпатгаз». Я вважаю, що це рішення означає, що накінець-то міська рада визначилася з розпорядником майна, тобто що належить міській раді, і доручила управлінню міського господарства у відповідності до кодексу газорозподільних мереж заключити один із трьох видів договорів, який регулює відносини між власником газопроводу та газорозподільним підприємством. Ці договори виключно є договір експлуатації, є договір господарського відання і є договір користування. Що на території області іншого ліцензіата, окрім ПАТ «Закарпатгаз», немає. А його створення потребує значних капіталовкладень. Це рішення стосується лише 64 кілометрів з 228 кілометрів газопроводів, що знаходяться на території міста Мукачево. Що стосується майбутнього засідання НКРЕ, на якому планують призупинити запровадження окремої плати за розподіл і транспортування газу, в Закарпатгазі його приймуть, яким би воно не було, як цього вимагає законодавство. Однак наголошують, воно сповільнить впровадження ринку природного газу. Що стосується замінування будівлі Закарпатгазу, то анонімний виклик виявився хибним.